На території Надвірнянського Богородчанського військового комісаріату наразі діють дві лікарські комісії, що проводять огляд мобілізованих. Одна працює в Богородчанах, інша в приміщенні військового комісаріату в місті Надвірна. В цілому, комісаріат плани по мобілізації повинен виконати. Певні трудності, однак, виникають із Богородчанським районом. В Надвірнянському районі люди, які отримали повістки, приходять на медичну комісію. Вчора було близько 80 чоловік, сьогодні близько 60 чоловік прийшли на медичну комісію, проходять близько 25 добровольців вже в нас є, які готові їхати в військові частини, учбові навчальні центри. В Борщанському районі ситуація трошки складніша, трошки менше людей, але кожен день працюємо, їдемо, вручаємо повістки по сільським радам, по селам. Так що думаю, що Надвірнянський Борщанський військовий комісаріат своєю задачею справиться. Якщо в перші дні мобілізації призовників було мало, то цього тижня комісію пройшло вже більше сотні чоловіків. По 40 із них комісія уже прийняла рішення. На вчорашній день оглянуто 367 військовозобов'язаних, з них вже кінцеве рішення про придатність прийнято 36, 7 обмежено придатних, 9 непридатних до військової служби в мирний час і 2 визнано непридатні воєнний час з виключенням з військового обліку. Це дві людини, які мають серйозну ортопедичну патологію, а іменно по ключових суглобах. Мобілізовані чоловіки уже найближчим часом будуть направлені до військових частин, де пройдуть навчання та бойове злагодження в підрозділах, де нестимуть службу. Крім того, підприємства уже надали техніку для військових частин. Вона поки що знаходиться на території військового комісаріату. Значить, це техніка для Збройних сил України, яка вилучена, ці машини, будемо говорити, з обленерго. Це з Надвірнянського РЕМу Яремчанського, які будуть поставлені на пункти попереднього збору техніки. У нас такі пункти – це місто Старокостянтинів Хмельницької області, місто Житомир, місто Київ. Куди ця техніка буде на ці збірні пункти, а там вже будуть розподіляти по військових частинах.